Так, аналізи слухають з 97-го року. Таке міроприємство, таке грандіозне свято, яке в Чернівцях не міг пропустити. Квиток придбав для своєї коханої ще у лютому, коли тільки-тільки було оголошено, що концерт відбудеться в Чернівцях. Славка Вакарчука прирівнюю, ну, мало не до героя України, тому що настільки щиро, настільки душевно, настільки от українську мову, саме українську мову, в любих країнах, з любою мовою, з любими традиціями. Вакан Ельзи – це вже, мабуть, культова група зі своєю історією, зі своїм фірмовим драйвом, з таким грандіозним стилем. І я дуже щасливий, що саме у Чернівцях нарешті таке дійство відбувається. Очікую, як завжди, щирості, як завжди, від Вакарчука драйву, якихось нових вражень від нового альбому і незабутніх емоцій, тобто того неповторності, яка завжди присутня на концертах Океана Ельзи. Ідея щодо флешмобу виникла якось так спонтанно, всі почали переписуватися просто в спільноті. Я просто це взяла, обрала найкращі ідеї і об'єднала в одну. І почала якось організовувати, збирати людей, розрекламовувати. Це все робилося буквально за один день. Інформація, як така, от не поширилась так аж широко дуже, але все-таки, напевно, вдалося, будемо бачити. Мета цього флешмобу просто якось запам'ятатися гурток Океана Ельзи. Зробити їм приємне і все, і просто для задоволення. Так, це повний сюрприз, це навіть для половини Чернівців повний сюрприз, тому що ми організовували це просто за один день, за одну добу. Це єдина українська група, на яку мене є бажання, на концерти якої бажання в мене є ходити. Я думаю, буде класний концерт. Жаль, що немає Пєті Чернявського, колишньої гітари їхньої, але я думаю, той мальчик з Сербії буде не гірший. В общем, я рада, що я сюди прийшла, там десь мій чоловік загубився. Драйву, хорошого настрою. В общем, у мене класна група, я думаю, все буде супер. Так, мені подобається музика Святослава Вакарчука. А яка найбільше подобається? Просто мені. Просто мені. Можна співати? Просто мені так хочеться бути там, де й ти. Чого чекаєш від концерту? Я? Вражень. Вражені, хочу побачити Святослава Вакарчука в житті, як він є. Мені дуже подобається ця група, це чудова група, в якій співаються дуже логічні пісні, в яких є смисл. Вакарчук – це слава. Чого очікуєш? Щастя, гармонії. Я бажаю групі Океана Ельзи процвітання у майбутньому. Я взагалі полюбляю український сучасний рок, а особисто у виконанні Вакарчука. Чого очікуєте від цього? Я спілкувався зі своїми друзями з інших областей, де вже проходили ці концерти. Всі задоволені, реально працюють люди, живий звук, музика гарна, спілкуються. З людьми все супер. Я вважаю, що сьогодні буде дуже гарний концерт для чернівчан. Та й луза вищена моя земля.
Я б не тебе бачила сама.